Доброго ранку. В ефірі новини на UA Донбас. З вами у студії Юлія Синельченко. І розпочнемо із ситуації в зоні проведення операції об'єднаних сил. За повідомленням прес-центру ООС, минулої доби ворог тричі порушував режим припинення вогню. Позиції наших військових були обстріляні поблизу населених пунктів Гнутове, Водяне та Кам'янка. В результаті підриву на невідомому невибуховому пристрої один український військовослужбовець отримав поранення. Відсьогодні в Лівобережному районі Маріуполя комунальники перекриють рух транспорту від вулиці Українського козацтва до бульвару Метеотиди. За словами начальника відділу розвитку транспорту Маріупольської міськради Микити Бірюкова, у зв'язку з капітальним проведенням ремонту до проспекту Перемоги рух пасажирського транспорту буде організовано об'їзним напрямком по вулиці Олімпійській. Комунальний автобус, який буде здійснювати передвиження по вулиці Олімпійській, вулиці Башковського, це 25-15А. Что касается маршрутных такси, это 25-й, 30-й, 112-й, 124-й, 153-й и 157-й. Маршрутное такси номер 24-Т останется без изменений. За словами Микити Бірюкова, завершити ремонтні роботи комунальники планують у вересні місяці. Арт-інсталяцію «Невидимі», що розповідає історію жертв торгівлі людьми, сьогодні покажуть у Краматорську. Подивитися її жителі та гості міста зможуть на залізничному вокзалі з 11 до пів на другу годину дня. Таку інформаційну акцію управління сім'ї, молоді та масових заходів національно-патріотичного виховання Донецької облдержадміністрації проводить до Всесвітнього дня протидії торговлі людьми. Це телефоном розповіла головна спеціалістка відділу сімейної гендерної політики протидії торгівлі людьми та організаційної роботи управління Марина Кожан. Ми розкажемо 4 реальні історії осіб, які потрапили у ситуацію торгівлі. Усі бажаючі отримають листівки з прикладами потрапляння у ситуацію торгівлі людьми та контактними телефонами, куди вони ж можуть звернутися при необхідності. Також цього дня у місті Костянтинівка о 15-й годині відбудеться показ фільму «Жінка в полоні». Це реальна історія жінки, яка потрапила в ситуацію торгівлі людьми і як вона з цієї ситуації вийшла. У пів на 10-ту в Сєвєродонецьку розпочнеться фінальна репетиція симфонічного оркестру проєкту «Музика і діалог». Протягом тижня музиканти з України, Німеччини, Вірменії та Грузії готували концертну програму. Склали її з творів Моцарта, Шуберта та композитора українського походження Максима Березовського. За словами менеджерки проєкту Анни Казакової, оркестр зіграє його композиції, що не виконувалася з 18 століття. Під час підготовки до концерту музиканти спілкувалися з містянами, навчали їх вокали та грали у подвір'ях просто неба. В архівах музикаря Ольга Шамильна во Львові, я так розумію, проведя якусь свою роботу, увидела ці партитури, це произведення і... Даже дирижер вообще из Германии, но у него очень много, он много работает в Украине, также у него большие связи среди украинских музыкантов и музыковедов. Вот предложили ему, зная, что будет такой проект в Северодонецке здесь, предложили исполнить это произведение тоже. Тем более это вдвойне символично, это не только мировая премьера, но и сам композитор родом із місцевості, яка не так далеко від Сєвєродонецька. Музиканти проєкту «Музика і діалог» дадуть концерти 1 серпня в Сєвєродонецьку, 3-го – Новопскові та 4-го серпня – в Біловодську. У Сєвєродонецьку може з'явитися англійський міні-парк для сімейного дозвілля. Авторкою проєкту стала місцева підприємниця Анастасія Муранова. За її словами, територією майбутнього парку місцева влада не займається, тож вирішили зробити це самостійно. Ідея виникла вже дуже давно, около 5 років назад. Ми мимо цього місця кожен день ходимо на роботу. Тут раніше була дитяча площадка. Спортивная площадка. Это было очень давно. Сейчас здесь остались просто какие-то старые железные горки поломанные и так далее. Вот поэтому мы задумались о том, что это место должно быть каким-то образом облагорожено.
І до новин погоди. Сьогодні у Донецькій та Луганській областях синоптики прогнозують мінливу хмарність. Можливі дощі подекуди із грозами. Температура повітря в день складатиме від 30 до 32 градусів із позначкою плюс. І на цьому у мене все. Більше новин шукайте на нашому сайті та на сторінці у Фейсбук. Наступний випуск новин дивіться о 8-й годині. Побачимося!